Святкова літургія, освячення води і купання. У Підберізцях традиційно відзначили хрещення Христове. У цей день у тамтешньому відпочинковому комплексі зібралися десятки вірян. Найвідчайдушніші наважилися пірнути у крижану водойму. У нас така дружня традиція на таке свято. Ми вже п'ятий рік цього року, правда, нас менше, але кожного року ми пірнаємо. Не обов'язково тут, але загалом компанію збираємося кожного року. Таких, як Юрій, охочих пірнути у воду зібралися десятки. Втім, далеко не всі мають досвід занурення у воду при мінусовій температурі. Перший раз за 31 рік, на кінець наважився. А якось готувалися до цього чи ні? Ні. Серед відчайдушних не лише чоловіки. Вперше зробити крок у освячену крижану воду наважуються і жінки. Змерзла, сьогодні вперше, класно, емоції зашкалюють, супер, всім рекомендую. Окрім пірнання, традиційно віряни могли набрати собі освяченої води. Вона, кажуть священники, особлива, адже очищає душу і захищає від усього злого. Йоанн Хреститель хрестив людей на відпущення гріхів, а Ісус Христос прийшов спасти людей від їхніх гріхів, І хрещення Йоанн хрестив водою, а Ісус Христос охрестив нас водою і Духом Святим. Освячення води і купання у Пальміра Резорт проводять вже другий рік поспіль. Минулого року було також багато людей охочих і скупнутися, і відсвяткувати з нами таке гарне свято. Для цього ми створюємо людям все необхідне, щоб забезпечити їм безпечне купання і щоб нічого не загрожувало їхньому здоров'ю. У відпочинковому комплексі сподіваються, що спільне святкування водохреща для них стане доброю традицією. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.